Тривалий час в Сновській громаді точилась дискусія з приводу можливої евакуації підопічних пансіонату для людей похилого віку, що в одному з прикордонних сіл. Причина – неспокійна безпекова ситуація на кордоні. Утім, самі підопічні та працівники закладу висловилися категорично проти такого порятунку. Тому евакуації не буде. Все залишається без змін. Про це говорили на черговому засіданні сесії Сновської міської ради. Є домовленість, то, що їх можна евакуати у Чернігів, бо там по прямій буквально 18 кілометрів до кордону з ворогом. От. Але ж вони проти того, щоб їх евакували, там гарні умови, тому на сьогоднішній день ми не розглядаємо евакуацію. Також на сесії проголосували за присвоєння звання почесного громадянина Сновської громади поету-дисиденту родом з Кучинівки Леоніду Тереховичу. Про потребу увіковічнити ім'я правдоборця в історії говорили ще до початку повномасштабного вторгнення. Утім, рішення з об'єктивних причин прийняли лише зараз. По-перше, найближчим часом одна з вулиць в селі Кучинівка буде перейменована на його честь. Це та вулиця, де він жив, де писав і де знайшов свою смерть. І, по-друге, сьогодні на засіданні сесії Сновської міської ради було підтримано мою ініціативу, яка ще була подана Сновську міську раду до початку повномасштабного вторгнення. Я дуже дякую всім, хто підтримав. І сьогодні на сесії присвоїли Леоніду Тереховичу посмертно звання почесного громадянина Сновської громади. Відповідні документи та нагороду передали до Сновського історичного музею, аби кожен житель та гість громади зміг дізнатись про визначну постать цього краю. Ми вже були впевнені, що підтримують вже і посвідчення, і нагрудний знак, бланк того, що він є вже посмертно почесним громадянином нашої Сновщини, буде зберігатися в нашому музеї. Також на сесії розглянули звіт за 9 місяців та зміни до прийняття бюджету 2022 року. На жаль, не виконуємо ми бюджет, не виконуємо. На це є актуальні проблеми, тобто це державою зменшені ставки на акцизний податок, на єдиний податок, на земельний податок. Це, я вважаю, що це правильно, бо то ми знаходимося в зоні бойових дій, йде війна. Але ж ми не дотримуємо цих коштів, які були в минулому році в порівнянні з минулим роком. Та попри всі виклики, Сновська громада продовжує працювати над їх вирішенням задля перемоги України.